ці слова. Згадай нам. Сьогодні у нас була презентація проєкту «Я повертаюсь додому». Проєкт за участі гурту «Широкий лан», моя команда, і за участі команди Тетяни Речкової. Це волонтери, це бійці, це військові, це люди доброї волі. «Я повертаюсь додому» – це наше спільне привітання всім захисникам України до дня 14 жовтня, до Дня захисника України, до Дня Покрови, до Дня козацтва, до Дня Української повстанської армії. Коли розмовляли з хлопцями, вони мені казали, чому всі наші пісні українські, військові, такі сумні. Ну, ми ж всі позитивні, ми ж всі віримо в майбутнє. Ми намагаємося відходити від стереотипів, що українська пісня – це завжди плач, це завжди туга. Ну, як прийнято вважати там українські народні пісні, яку не візьми, це завжди похилена калина, це напіврозвалена хата, це вбитий козак серед поля. Ми в плані музики хочемо від цього відходити. І ми намагаємося писати пісні життєстверні. Ну, я знаю, як хлопці, яка б складна ситуація не була, які б запеклі бої не були, вони завжди знають, що їх чекають. Люди, які приймали участь в проєкті, вони це робили щиро, вони це робили з душею, вони це робили з величезним бажанням. Хай не завжди чисто, хай це не професійно, але я вже говорив і ще раз повторюсь, що цей проєкт не можна оцінювати з точки зору професійності виконання. Його треба оцінювати з точки зору щирості, душевності, відкритості. Власне, ці критерії є дотримані. Цей ролик привітати всіх з Днем захисника України, щоб хлопці знали, що ми їх чекаємо, що ми пишаємось їми, що завдяки їм у нас мирне небо над головою. І всі друзі, родина, близькі, діти, кохані дівчата, ми всі вас чекаємо додому. Очі материнські до рідного гнізда повернути.